Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Сьогодні відзначають День державного прапора України. 9 художників-початківців взяли участь у пленері «Тернопільська палітра». У ці хвилини в парку Національного відродження у Тернополі люди вийшли на акцію проти забудови парку. На місці події перебуває наш кореспондент Тарас Бурак. Він розповість, що там зараз відбувається. Студія, хочу сказати, що анонсована акція на 19-ту годину у парку Національного відродження проти забудови поки що не розпочалася. У парку поблизу забудови присутні близько 20 правоохоронців. І люди, які охороняють саму забудову. Наразі будемо спостерігати, що відбувається. Більше новин у наступних випусках. Про те, чи все ж відбулась акція і чи прийшли на акцію протестанти, ми розповімо о 20:40. Не пропустіть. Сьогодні українці відзначають День державного прапора. З цієї нагоди у Тернополі відбулось урочисте освячення та підняття жовто-блакитного стягу. Детальніше у наступному сюжеті. Урочистості розпочалися о 9-й годині біля пам'ятника Незалежності України, що на Театральному майдані в Тернополі. Участь у святковому заході взяли керівники області та міста, представники громадських організацій, тернополяни і гості міста. Жовто-блакитний стяг під музику винесли для освяти. Щойно ви могли бачити, як представники українського духовенства освятили український стяг. І ось буквально за кілька хвилин його урочисто піднімуть. Під час урочистої церемонії підняття прапора отримали відзнаки громадські діячі, учасники АТО. Так як я була в медслужбі, то за мою роботу я отримала цю нагороду. Це не перша відзнака, в мене вже є відзнаки. За медичну допомогу відзнаки в основному, за спасіння життя від нашої Тернопільської медакадемії. Багато різних є, за різні події. 2 роки відбув в зоні АТО, захищаючи наші терени матері землі. І це велика для нас честь, для всіх мужиків, які є козацького духу, козацького роду. Для мене відзнаки – це є, як то кажуть, повага влади до нас. Но самою великою відзнакою для мене є – це перемога України. Перемога тих хлопців, які стоять там зараз, борні за перемогу, не досипають, не доїдають, але в них серце горить, і вони йдуть у бій словами «Слава Україні!». Після завершення церемонії представники влади і громадськості поклали квіти до пам'ятників та пам'ятних знаків Тараса Шевченка, Ярослава Стецька, Ярослави Стецько, В'ячеслава Чорновола, Степана Бандери, героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини. П'ятдесят тернополян сьогодні отримали звання «Кращі люди міста». Напередодні Дня Незалежності України і Дня міста міський голова Тернополя нагородив тих, хто відзначився у своїй професійній діяльності або зробив вклад у розвиток міста. Це люди із різних сфер діяльності – лікарі, військові, поліцейські, вчителі, працівники культури, громадські активісти. Мені, по-перше, це дуже приємно, що я потрапила до такого списку. Ну, на мою думку, я є скромний працівник, але я стараюся своєю працею якось, ну, принаймні,
покращити життя у нашому місті своїм ставленням до людей, своєю роботою кожен день. Нехай вона така, можливо, і непомітна, але хто мене знає, можливо, то наші жителі міста, хто звертається до нашого військового комісаріату, ми завжди стараємося з розумінням підійти до кожної людини, надати певну допомогу, підтримати, роз'яснити. Звичайно, щоденна буденна праця. Я був щиро вражений. Тривалий період роботи на своїй посаді. Багато зараз, останні 2 роки, зусиль надаємо допомозі учасникам АТО. Нагороджені є всіх сфер діяльності міста. Це і культура, і освіта, і медицина, і військові, і правоохоронці, це громадські діячі, це люди, які працюють в сфері національної пам'яті. Відбувається це нагородження на підставі тих подань і звернень, які роблять трудові колективи, які роблять громадські організації. Відповідно, люди пропонують, кого варто нагородити, і практично всі вони отримують відзнаки. Це або відзнаки міського голови, або це цінні подарунки у вигляді годинника, бо це грамоти подяки з сувенірної продукції, яка дається людям на пам'ять. 9 учнів тернопільських загальноосвітніх шкіл номер 18 та номер 22 взяли участь у пленері «Тернопільська палітра» на набережній Тернопільського ставу. Це відбірковий етап традиційного загальноміського пленеру, який відбудеться у вересні цього року. Подробиці у сюжеті. Сьогоднішній пленер триватиме 3 години. Учасники малюють Тернопільський замок та надставну церкву. Вони кажуть, малювання на свіжому повітрі має свої особливості. Юні художники розташувалися на траві. Малюванню просто неба, дещо заважають сонце та вітер, який здуває аркуші, тому діти притримують їх руками. Акварельні та гуашеві фарби розмішують водою. Я люблю малювати і вирішила, що цей пленер допоможе мені розробити свої навички. Малюю гуашевими фарбами, малюю Тернопільський замок. Мені, як початківцю, знадобиться більше часу. Приблизно скільки? Година-дві. Анастасія Лапчак малює церкву над озером. Основні кольори на малюнку – коричневий та зелений. Дівчинка малює уже 1,5 години. Я прийшла сюди, щоб краще навчитись малювати і проявити свої здібності. Кожен малюнок є особливим, і кожен художник вкладає в нього щось своє. Я дуже старалася, щоб він вийшов дуже гарним, і я сподіваюся, в мене це вийде. Їхня наставниця, вчитель образотворчого мистецтва Тернопільської школи номер 18 Наталія Фугель каже: пробуємо поглибити знання з образотворчого мистецтва саме з дітками, які, можливо, не мають можливості ходити в художню школу, можливо, ходять, частина ходить з них, але зараз літо, необхідно освіжити свої знання і, каже, ловити момент. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Тернопільська область на 36% покрита цифровим мовленням, яке є якіснішим за аналогове. З 1 вересня на території України відключать аналогове телебачення. Люди, у котрих звичайні антени без тюнера, не зможуть дивитися телевізор. У деяких випадках не допоможе і тюнер, бо не вистачає вишок по області, повідомив начальник управління регіонального розвитку, інфраструктури та дорожнього господарства облдержадміністрації Володимир Шашкін. За його словами, сигнал повністю відсутній у Борщівському, Монастириському та Заліщенському районах. Погане покриття у південних та західних районах області. Ближчим часом ставити додаткові вишки не планують, додав Володимир Шашкін. У нас 65% тільки покриття аналогового телебачення. У нас працює 5 вишок. Щоб забезпечити, треба 8, ще 3 додаткових. Що ці цифри нам дають? Як ви розумієте, що воно з 2013 року, де була програма і бюджет країни
затвердив цю програму, і була стаття відшкодування тюнерів аналогового телебачення цифрового, що є якість краща. І в бюджеті тільки один рік був закладений, вже в 14, 15, 16, 17 роки, знову ж таки, бюджет України не було закладено відшкодування на цю статтю соціальних верств населення. Відшкодовувати гроші за тюнер соціальним верствам населення в облдержадміністрації рекомендують місцевим громадам. За словами начальника управління регіонального розвитку Володимира Шашкіна, Тернопільська обласна державна адміністрація надіслала звернення до прем'єр-міністра України з проханням допомогти забезпечити тюнерами малозабезпечені верстви населення. Поки відповіді немає. Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Тернопільській області Михайло Зубик розповів, що цифрове мовлення – не єдина можливість доступу до телебачення. Треба або придбати тюнер Т2, який перетворить цифровий сигнал аналоговий. Це при умові, що там, де людина проживає, є зараз сигнал аналогового телебачення. Або купити супутникову тарілку, якщо цієї ще немає. Або хто проживає в місті, може підключитися до кабельного телебачення, або до інтернет-телебачення. Ось такі умови. Найбільш вразливі верстви населення. Ну, я думаю, що в селах знають, чи голови сільських рад, чи керівники громад знають таких людей. Їх не так і багато. І мали би це врахувати. Це обов'язок кожного керівника на місці. І тому допомогти придбати такі перетворювачі цифрового сигналу. Вони коштували від 350 до 550 і вище. Але людині достатньо купити найдешевший тюнер. Додам, відтепер у Тернопільській облдержадміністрації працюватиме гаряча лінія, де надаватимуть роз'яснення про налаштування приймальних антен, правильне підключення тюнерів та відповіді на інші технічні питання. А ми продовжимо стежити за цією темою. Ми плануємо завітати до людей, які живуть у районах, де погане покриття. Написати колективне звернення скаргу на ім'я міського голови Тернополя порадила керівник патронатного відділу міської ради Катерина Калуш мешканцям будинку на Миколинецькій 113 у Тернополі. Зазначу, вчора до нас звернулися жителі багатоповерхівки. Вони виступають проти будівництва магазину неподалік їхнього будинку. Один із жителів Богдан Тарноруда каже, що забудовник не має права на спорудження кіоску. Власник магазину повідомив, що має усі необхідні документи. За словами Катерини Калуш, скарга жителів буде підставою для того, щоб служби міської ради провели перевірку законності будівництва. А потім штраф заплатити. У мене теж є свідки. А це було, це продовжено. Де тобі це сказав чоловік, який завідує, що ніяких документів ще не має? Що будинок строїться? Ось такий вопрос. На цю пору у мене все. Більше я розповім о 20:40.